Are you ready? Yes, we are. And you? Always, you know. Always, yeah. Ксюша always know, yeah. У вас щось є, так? Так, щось спільне. Дитина. Так, Олечка. Там, де зустрів тебе, там співати буде гай, і зелений гай. Ой, я класно співаю. На жарі Яремчуг, гай, зелений гай. Це правильна відповідь, Оля! Давали!